Бойовики у Донецьку грабують людей. Офіси та полишені квартири напередодні захопили центр сучасного мистецтва «Ізоляція». До культури не долучилися, але талановито розграбували. Розбили сейф, винесли дорогу апаратуру. Після себе мародери-терористи лишили порожні пляшки з-під алкоголю та мальовничу гору недопалків. Від золотих прикрас до автомобілів. Нібито на потреби Донецької Народної Республіки мародери відбирають все, що їм впало в око. Безпреділ, непонятно, що відбувається. Гуляти, звісно, вечором не виходить. Днем, як би, видите, гуляють люди. А вечором страшно. Люди, які нічого не вложили, ні копійки, свій пітак сюди вставили. Можна розбомбити аеропорт, дворець спорту «Дружба», метро і прочее, прочее. Хто їх приглашав сюди? Самозванців цих. 2000 звернень у міліцію від ошуканих донечан. І це лише за останній тиждень. Було ограблення, зайшли неізвісні з оружием і унесли 2,7 кілограма золотих ізделій. Всього зареєстровано 32 грабежа. В основному це золоті украшення на вулицях. Невзирая на те, що ми організували народні дружини в кожному районі. Щодня разом з міліціонерами в Донецьку патрулювати вулиці виходять півсотні народних дружин. Це і промисловці, і офісні працівники. Равняйся, смірно. Приказ нас заступити на охрану общественного порядка, соблюдати дисципліну і законність. На наші просьби відкликнулись і трудові колективи, и все общественные формирования по охране общественного порядка, и охранные фирмы. Поэтому мы имеем ежедневно до 200 человек в наших рядах. За останній тиждень у Донецьку озброєні люди, що називали себе представниками ДНР, викрали 24 автівки. Серед них 7 спеціалізованих машин, які використовують військові для радіоелектронної боротьби. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини 2+2.